Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. Близько 300 голів дільничних виборчих комісій 164-го округу написали заяви на звільнення. Про це сьогодні повідомив голова ОВК Євген Шеремет. Відмовилось десь орієнтовно 250-300 осіб, що складає десь 30-25-30% від керівного складу комісії. План розвитку громад презентували міський голова Тернополя Чорткова та голова Великогаївської ОТГ на Раді регіонального розвитку у Тернополі. Відеоролик, який транслювався перед початком Ради регіонального розвитку в Тернополі, має ознаки передвиборчої агітації. Про це сказав аналітик опори Олександр Клюжев. Виготовили майже 400 листівок з побажаннями та організували благодійний ярмарок учні Тернопільської 16-ї школи до Міжнародного дня щастя. Для мене щастя – це родина. Це мій братик, мама, тато. Близько 300 членів керівного складу дільничних виборчих комісій 164-го округу, що діє у Збаражі, написали заяви з проханням звільнити їх від виконання обов'язків, повідомив сьогодні голова окружної виборчої комісії Євген Шеремет. Лариса Мартинюк – одна із голів, які відмовилися виконувати свої обов'язки. Телефоном жінка повідомила, від посади відмовляється за станом здоров'я. Системний адміністратор Василь Черняк проводить заміну члена дільничної виборчої комісії згідно подання. За словами голови окружної виборчої комісії номер 164 Євгена Шеремета, дільничні виборчі комісії були сформовані 11 березня 2019 року. Відмовилось десь орієнтовно 250-300 осіб, що складає десь 30-25% від керівного складу комісії виборчих. Але ми працюємо, бо багато суб'єктів подання написали заміни, тобто таких випадків, що не подали заміну, і не подали самі суб'єкти подання, і людина відмовилася, вони поодинокі. Суб'єкти подань, суб'єкти кандидата на пост президента України, вони подали не зовсім якісні подання, і відповідно багато є відмов людей, безпосередньо відмов людей, голів, засобників, секретарів. І вони суб'єкти подання потім подають або на заміну, або можуть відмовитися від своєї квоти. Координатор громадянської мережі «Опора» Ольга Галушка коментує ситуацію. Особа, яка включена до складу дільничної виборчої комісії, має право написати заяву про те, що вона бажає припинити своє членство в цій виборчій комісії. З яких причин, важко сказати, це можуть бути різні причини, але закон передбачає такі випадки. Тоді, відповідно, суб'єкт, який подав таку кандидатуру, має можливість внести заміни в склад дільничної виборчої комісії. Такі заміни приймаються окружною виборчою комісією одночасно із скасуванням повноважень попереднього члена цієї комісії від певного суб'єкта подання. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. До складу виборчої комісії округу номер 164, яку ЦВК сформувала 18 лютого, входило 37 представників політичних партій. В окрузі було сформовано 308 дільничних виборчих комісій, які охоплюють 177 тисяч 577 виборців, повідомив голова ОВК номер 164 Євген Шеремет. За його словами, перше засідання окружної виборчої комісії номер 164 відбулося 20 лютого в приміщенні Збаразької райдержадміністрації. На ньому були присутні 26 із 37 членів комісії. Вони прийняли присягу і визначили, хто працюватиме на платній основі, повідомив Євген Шеремет. Загалом в області є 5 виборчих округів, до складу яких входить 1148 дільниць. Вони охоплюють 863 тисячі 541 виборця. У Тернополі відбулося засідання Ради регіонального розвитку, проводив її прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Також були присутні перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів і віце-прем'єр-міністр Володимир Костіон. Говорили про економічні реформи в Україні, стратегію енергетичного розвитку, медичну реформу та децентралізацію. Організатор заходу – Тернопільська облдержадміністрація. За словами прес-секретаря цієї структури Ірини Кошель, на раду зареєструвалися 700 осіб. Розвиток своїх громад презентували міський голова Тернополя Сергій Надал, міський голова Чорткова Володимир Шматько і голова Великогаївської ОТГ Олег Кохман.
Зараз у Тернополі у Подолянах відбувається Рада регіонального розвитку. Проводить її прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Участь беруть майже 700 учасників. Щоб пройти на захід, потрібна акредитація. Також є певні заходи безпеки. Всі учасники мають пройти перевірку. Розпочав засідання прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Міністр економічного розвитку і торгівлі України Степан Кубів розповідає про економічні реформи в Україні. Ми втратили 20% економіки під час російської агресії. Ми втратили 20% і не тільки, а ми втратили фактично весь сировинний експорт у Російську Федерацію, яка зуміла зробити нам виклик. Зуміла поставити нас в незручне становище, але наша мудрість і єдність показала велику спільну роботу. Відновили співпрацю з міжнародними партнерами, про що говорив і Володимир Борисович, це і золотовалютні резерви, не буду зупинятися. Але це говорить про те, що ми стабілізували 12 кварталів, і ми чітко бачимо стратегію розвитку, економічну візію і місію в цілому нашої державної господарки. Разом з тим, хотів би зупинитися на українському експорті товарів і послуг, на який зріс на 8,6%. І коли ми говоримо в цілому про суму, це 57,1 мільярда доларів. Віце-прем'єр-міністр Володимир Кістіон розповідає про розвиток енергетики країни, а саме альтернативні види палива. Україна має досить класні родючі ґрунти. Але за оцінками фахівців, біля 4 мільйонів гектарів – це низькородючі землі, на яких практично не економічно недоцільно ведення сільськогосподарського виробництва. При середній врожайності цих земель біля 11 мільйонів тонн енергетичних культур – це рівноцінно ми можемо замінити біля 5 мільярдів метрів кубічних природного газу. Маючи 4, то в перспективі, ефективно використовуючи наші можливості, це біля 20 мільярдів кубів природного газу. Про розвиток місцевого самоврядування на Тернопільщині говорять на прикладі Чорткова. Міський голова Володимир Шматько розповідає про будівництво очисних споруд. Це не тільки в Чорткові такі успіхи є. Там, де працюють, там ті успіхи є. Просто сьогодні ми бачили приклад великих гаїв громади, ми бачили приклад Тернополя. І сьогодні приємно, що в областях є такі позитивні кейси, які демонструють на всю країну, що якщо хотіти, то можна. Я недавно зустрівся з 11-класниками всіх своїх шкіл, 6-6 шкіл. І я їх запитав, чи планують вони повернутися в Чортків після навчання у вишах обласних центрах чи за кордоном. На сьогодні динаміка 40%, коли так ми повернемося. Це найбільше, що хочеться, щоб місто стало комфортним і місто, в якому можна себе зреалізувати. Є такі спеціальності, діти називають, де немає чорткової професії. Але я думаю, що ми мусимо так працювати, щоб такі точки росту було. Голова Великогаївської ОТГ Олег Кохман презентує розвиток своєї громади. Основне – це розвиток освіти і розвиток медицини, які зараз оцих 2 роки ми реалізовували дані проекти. Вони майже нам вже вдалося зреалізувати, тому що ми би хотіли, щоб поскоріше люди відчули, що послуга все ж таки надається, як найкраще це. Ну і третій проект – це, звичайно, що ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, який ми відкрили минулого року. Четвертий рік нашої громади, після того, як ми об'єдналися, ми назвали його роком культури. Хочемо підняти дійсно народні будинки, клуби. І через то десь проекти, які зараз підготовлюються, це буде якраз на 2019 рік. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. Раду регіонального розвитку створив президент України Петро Порошенко у 2015 році. Це консультативно-дорадчий орган при президентові України. Рада регіонального розвитку відбулася у всіх населених пунктах Тернопільщини. Сьогодні відбулося підсумкове засідання, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. Перед початком засідання Ради регіонального розвитку у залі на великому моніторі транслювали відео, в якому розповідалося про те, що зробив президент України Петро Порошенко за 5 років. Під час засідання Ради регіонального розвитку це відео не транслювалося. Ми надали цей ролик експертам із громадської організації «Опора», щоб вони перевірили, чи немає відео ознак передвиборчої агітації. Аналітик «Опори» Олександр Клюжев, який зараз перебуває в Києві, прокоментував нам це відео телефоном. Виходячи з наданого відеоматеріалу, немає сумнівів у мене особисто, що там є заклик голосувати за президента.
президента, кандидата на пост президента України Петра Порошенка. Цей відеоролик напряму закликає виборців підтримати цього кандидата. Згадується неодноразово виборчий контекст з цього відео. І цей відеоролик транслюється під час Ради регіонального розвитку, що є офіційною подією, і ця подія передбачена діяльністю органів влади і передбачена в тому числі указами президента України і місцевими нормативними актами. З цієї точки зору тут є ознаки порушення закону про вибори президента України щодо використання кандидатами на пост президента України виробничих або службових нарад з метою агітації, що є заборонено з чинною редакцією закону про вибори президента України. На засідання Ради регіонального розвитку намагалася потрапити представниця опори в Тернополі Ольга Галушка. Охорона її на захід не пропустила. Цей факт вона нам прокоментувала так. Спостерігачам опори стало відомо, що сьогодні в приміщенні торгового центру Подоляни відбувалася Рада регіонального розвитку. На жаль, ми точно не знали про початок цієї зустрічі, але вже коли нам стало відомо, що це відбувається близько 11-12 години, намагались потрапити на цю зустріч для того, щоб дізнатися, про що там буде йти розмова і мета проведення такої зустрічі. На жаль, охорона нас не пропустила, оскільки відвідати цей захід можна було лише по запрошенням і наявності в списках запрошених. Тому безпосередньо ми не бачили, що там відбувається ні до початку самого заходу, ні вже під час заходу. Це засідання Ради регіонального розвитку організувала і провела Тернопільська обласна державна адміністрація. Нам це підтвердила прес-секретар облдержадміністрації Ірина Кошель. Відео, за її словами, демонстрували працівники адміністрації. Відсьогодні можна вносити зміни до реєстраційних даних учасників ЗНО. Вчора завершився проміжний етап реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання для учнів системи загальної середньої освіти, професійної освіти і студентів закладів вищої освіти. Зареєструвалися понад 9 тисяч учасників ЗНО. Про це нам повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шанюк. Починаючи з 19 березня розпочинається етап внесення змін до реєстраційних даних у тих учасників, яких є саме потреба внести такі зміни, або таким учасникам відмовлено в реєстрації. Їм потрібно, по певній причині, їм потрібно усунути недоліки, які були виявлені під час обробки документів. Найбільш такими типовими причинами і відмови в реєстрації і внесення змін до реєстраційних даних – це зміна предметів тестування, це помилки в особистих персональних даних, прізвище, імені по батькові або номері серії паспорта. Крім того, якщо під час реєстрації учасник не вказав конкретні дані про себе або не підписався в заяві. Реєстрація на ЗНО розпочалася 5 лютого. У суботу на Тернопільщині провели пробне тестування з української мови і літератури. В ньому взяли участь понад 5300 осіб. Відбувалося воно у 24 пунктах. До його проведення залучили близько 800 педагогів. Наступне пробне тестування має відбутися 23 березня з історії України, математики, географії, біології, хімії та іноземних мов. Юрій Шанюк каже, на участь у ньому зареєструвалися майже 4,5 тисяч осіб. Зовнішнє незалежне оцінювання – це іспити для вступу до вишів за допомогою тестування. По всій Україні його було започатковано у 2008 році. ЗНО ввели, щоб ретельніше відбирати абітурієнтів до вишів і провести моніторинг якості освіти на загальнодержавному рівні, каже Юрій Шанюк. До Тернополя приїхав кандидат в президенти України Анатолій Гриценко. Він зустрівся із виборцями на театральному майдані міста. Як це було далі у сюжеті? О 17:30 має розпочатися зустріч з кандидатом в президенти України Анатолієм Гриценком. За 10 хвилин до початку на неї прийшла тернополянка Ганна Матвіїшин. Йшла через площу, щоб заплатити на пошту, і побачила, дівчата розносили мені газети, дали, забрала і підійшла тепер на ту годину. Сказали, на п'яту годину дівчатка, бачу, що вони вже люди збираються, значить треба підтримати. Зустріч розпочалася о 17:30 з представлення команди кандидата. Заступник керівника обласного штабу кандидата в президенти Андрій Газелишин коментує мету візиту Анатолія Гриценка так. Сьогодні в Тернополі стартує марш єдності «Заряди порядку».
марш, який об'єднує всіх чесних людей в Україні. Це буде і представлення команди в такому складі, як є сьогодні. Тут є і ці люди, які він представляє по своїй президентській квоті. І це і міністр закордонних справ, і начальник Служби безпеки України, і кандидат на посаду голови Національного банку України, і інші люди, які по його квоті повинні бути представлені. На зустріч в Старибовлі приїхав Богдан Гнатюк. Про зустріч довідався з оголошення по радіо. Він розуміється в військовій справі, він розуміється в економіці, він досить грамотна людина і такого, і патріот. Тим більше він виступає від всіх демократичних сил. Анатолій Гриценко вийшов до виборців о 18:30. Про відмінність своєї програми від програм інших кандидатів він прокоментував нашим журналістам на прес-конференції, яка відбулася о 14 годині. Буде відновлено контроль з боку держави за якістю ліків. І ціна ліків буде зменшена вдвічі. І тут же за підробку ліків буде кримінальне покарання співставне з тим, яке настає щодо людей, які виготовляють наркотики. Буде скасований примусовий призов на військову службу, цього немає в інших. Буде персональна відповідальність чиновника за необґрунтовану перевірку і зупинку підприємства. Я відсічу від силовиків, починаючи від СБУ, прокуратури, Нацполіція, всіх інших, можливість впливати на економічні процеси. Вони будуть займатися тільки безпекою людини і держави. Експерт Комітету виборців України в Тернопільській області Ігор Ковалик аналізує програму кандидата так. Його програма взагалі відрізняється тим, що в ній є багато чітких, прописаних чітко, скажімо, аргументів, які він висуває власне в своїй майбутній роботі. Ну, перше, там що він за 5 років він має вирішувати питання окупованих територій. Він це написав 5 років. Все друге питання, що він сказав, що протягом 5 років він тільки на один термін де. Це він підкреслив на сьогоднішній прес-конференції. Ну, це також важливо, тому що люди розуміють, на що акцентувати свою увагу. Він за ті 5 років має зробити все. Ще одна річ, що в нього є команда. Як би не було, 5 осіб від команди він представив, і це так само люди бачать, з ким він себе асоціює. Зустріч тривала 2 години. Заступник керівника обласного штабу, кандидата в президенти України Анатолія Гриценка Андрій Газелишин повідомив, на зустріч прийшли 1500 людей. Правоохоронець Сергій Вишовський сказав, прийшли 1000 осіб. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Анатолій Гриценко, 61 рік, він лідер партії «Громадянська позиція», одружений, має 3 дітей. Народився на Черкащині, закінчив Київське суворовське училище і вище військове авіаучилище. Військову кар'єру розпочав у навчальному авіаційному полку в Охтирці на Харківщині. З 1984-го працював викладачем у Київському авіаучилищі на штабних посадах в Міністерстві оборони України. Закінчив Інститут іноземних мов та Університет військово-повітряних сил у США у 1997-1999 роках, очолював аналітичну службу апарату Ради національної безпеки і оборони України. З 1999 року був президентом Українського центру імені Олександра Разумкова. У 2004-му керівник інформаційно-аналітичного забезпечення виборчої кампанії Віктора Ющенка. З 2005 року до 2007 був міністром оборони України, обіймав цю посаду в урядах Юлії Тимошенко, Юрія Єханурова та Віктора Януковича. Двічі обирався депутатом Верховної Ради від блоку «Наша Україна – Народна самооборона» та за списком партії «Батьківщина». Був головою Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони. У 2008-му Гриценко очолив Всеукраїнське громадське об'єднання «Громадянська позиція». У 2010-му і 2014-му роках балотувався на пост президента України. У 2019-му бере участь у президентських виборах від партії «Громадянська позиція». Майже 400 листівок щасливок виготовили учні Тернопільської загальноосвітньої школи номер 16 до Всесвітнього дня щастя, який відзначають завтра. Також провели благодійний ярмарок на підтримку школяра, який потребує лікування. Загалом зібрали 3000 гривень. Любов Гатомська розповість про це більше. Це другий Б-клас школи номер 16 у Тернополі. Під керівництвом художниці Лілії Скалій діти малюють символ уявного щастя. Ми малюємо єдинорога щастя. Щастя – це дружна сім'я і рідні друзі, які допомагають завжди тобі. Вони не завжди прийдуть на допомогу. Вони дуже добрі і милі.
всім допоможуть. Щастя – це друзі, мати багато друзів, здорова родина, сім'я, тато, мама, братик. Здоров'я дуже важливе. Для мене щастя – це родина. Це мій братик, мама, тато. Це моя бабуся, дідусь. Для мене ще щастя – це робити домашні завдання. Ще щастя – ходити до школи. Разом з класним керівником Лілією Роговською діти готувалися до свята упродовж майже 2 тижнів. У нас був тематичний день, це сьогодні. Ми створювали свої щасливі баночки, тобто діти ділилися на групки, працювали в команді. Ще ми плели ланцюжок щастя, у нас такий символічний, це також групова робота. І основна – це наш ярмарок щасливчик, батьки дуже долучилися. Благодійний ярмарок організували у фойє на першому поверсі школи. Тут і солодощі, і випічка, і предмети хендмейду. Ми робимо цю ярмарку, щоб зробити щасливою дитину, яка навчається в нашому класі, але настільки вона не відвідує заняття. І ми всі кошти, які подаруємо цій дитині. Школярі виготовили власноруч майже 400 листівок щасливок. Їх роздаватимуть друзям, знайомим, випадковим перехожим. Щастя так близько, воно у тобі. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме Марія Котенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.